клуб настільного тенісу «Хорт» відкрився у вересні 2018 року. Головна його мета і завдання – проведення тренувань, змагань та навчально-тренувальних зборів. Тенісний зал обладнаний за всіма вимогами національної і міжнародної федерацій. Вже у перші місяці після відкриття в «Хорті» було проведено чемпіонати Південно-Східної регіональної ліги, Кубок України, клубний чемпіонат країни серед команд вищої ліги, всеукраїнський турнір на призи чемпіона паралімпійських ігор Михайла Попова. Для цього створені усі умови. Приміщення площею 600 квадратних метрів містить 10 сертифікованих столів. Одночасно можуть грати і тренуватися 20 спортсменів. Якісне освітлення, професійне покриття «Терафлекс» забезпечують необхідний комфорт для спортсменів під час тренування та гри. Тренувальний процес ведуть кваліфіковані фахівці, які мають вищу освіту за спеціальністю тренер-викладач. Тимур Войтехов – майстер спорту з настільного тенісу. Переможець клубного чемпіонату України серед команд Суперліги 2017-2019 років. Переможець та призер чемпіонатів світу серед працівників фізичної культури. Учасник чемпіонату Європи 2006 року. Марія Войтехова – майстер спорту з настільного тенісу. Абсолютна чемпіонка Кубка України 2018 року. Срібний призер чемпіонату України серед команд Суперліги. Гравець клубного чемпіонату Туреччини серед команд Суперліги. Срібний призер Всесвітніх юнацьких ігор. Член збірної України 2002-2008 років. Серед послуг клубу «Хорт» – індивідуальні тренування, проведення дитячо-юнацьких змагань, корпоративних і професійних рейтингових турнірів. У клубі настільного тенісу «Хорт» діє тренажерний зал, який використовується як для окремих тренувань, так і для загальнофізичної підготовки під час навчально-тренувальних зборів. Приміщення площею 300 квадратних метрів укомплектовано професійними тренажерами провідного українського виробника – фірми «Васіл» Дніпро. Вони призначені для тренування усіх груп м'язів. В залі можуть одночасно займатися до 40 осіб. У тренажерному залі клубу «Хорт» найширший гантельний ряд в Запоріжжі – від 3 до 55 кілограмів. Олімпійські штанги з повним комплектом млинців. Для жіночої половини в клубі «Хорт» створений фітнес-центр. Причому діють як дорослі, так і дитячі групи. Зал повністю укомплектований необхідним обладнанням для фітнес-тренувань будь-якої складності. У програмі занять – фітнес-стретчинг, індивідуальні та групові тренування. Тренер – фахівець зі стажем більше 10 років і вищою освітою за спеціальністю тренер-викладач Оксана Каражбей. Окрема послуга, що надається клубом настільного тенісу «Хорт» – хостел для проживання спортсменів під час змагань та навчально-тренувальних зборів, знаходиться в будівлі клубу. Одночасно тут в комфортних умовах можуть проживати до 130 осіб. Забезпечується харчування. Клуб настільного тенісу «Хорт», місто Запоріжжя, вулиця Сергія Синенка, 63А, телефон 068-811-22-55.